Від цього диму потерпає все місто. Нас в Лугове. Ми знаходимося по імі річці, річки. І якраз коли вітер західний, то дує прямо до нас. І зараз фактично дуже багато скарг. Хворі масово звертаються за допомогою. Саме в школах ми обмежили рух дітей, скажімо, на вулиці. В садочках і школах не проводиться занять ніяких, прогулянок і все інше. Бог серйозний, скажімо, цей відчувається дим в приміщеннях, особливо тих, хто повідкривали вікна на ніч. Серйозна проблема. Зараз нібито трошки вітерець повіяв, трошки легше. Бо до обіду була дуже велика. По п'ятницю до нас дуже серйозно було задимлення. І от по сьогоднішній день, скажімо, цей смог стоїть в місті.